Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку – розвиток зв'язного мовлення. Поговоримо про явища природи. Давайте пограємо в гру «Впізнай за звуком». Зараз по черзі будуть лунати звуки різних природних явищ. Ваше завдання – відгадати їх. Правильно, це вітер. Так, це дощ. Правильно, це град. Правильно, це гроза. Це хуртовина. А зараз ваше завдання – прослухати загадки та відгадати їх. Понад річкою місток, виріс із 7 стрічок, та по ньому не піду, бо у воду ще впаду. Правильно, веселка. Молоко над річкою плило, нічого видно не було, а як сонце зійшло, молоко кудись втекло. Вірно, це туман. Вранці намисто заблищало, всю траву воно заткало, а пішли шукати вдень і ніяк його не знайдем. Правильно, роса. В небі хмара пролітала, білий пух розсипала, він на землю міцно ліг, називають його. Правильно, сніг. А зараз пропоную виконати вправу асоціації. На екрані по черзі будуть з'являтися картинки різних природних явищ. Ваше завдання сказати, з чим воно у вас асоціюється, з якимсь предметом або, можливо, кольором. Наприклад, шторм. У мене шторм асоціюється з гойдалкою, а також із темно-синім кольором. Ставте відео на паузу, доки будете розповідати. Діти, з чим у вас асоціюється блискавка? З чим асоціюється бурулька? Які асоціації виникають, коли чуєте слово торнадо? З чим асоціюється виверження вулкана? Гра «Кольорові явища». Тепер навпаки, на екрані будуть з'являтися кольори, а вам треба до цих кольорів підібрати якісь природні явища, які вам спадають на думку і найбільше підходять під цей колір. Блакитний, білий, жовтий, чорний, червоний. Складіть коротку розповідь за серією малюнків. Поставте відео на паузу. Дякую за роботу на уроці, діти. Ви молодці! Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.